Щорічно напередодні Нового року закуповували, встановлювали ялинку в центрі нашого міста. А це, звичайно, спустошувало не тільки міський бюджет Тисманиці, але й хвойні ліси. Не одна, а кілька тисяч зелених красунь гинуло заради веселих новорічних свят. Тож у Тисманиці вирішили встановити економну ялинку. Щоб не лишилися на віки, для того, щоб їх убирати кожен рік, а не шукати їх по Карпатах чи десь ми їхали по лісництвах. Адже це, по-перше, великі затрати кошти. Кожен рік я затрачав приблизно десь до 10 тисяч гривень для того, щоб ялинку придбати, прикрасити і так далі. Ну, прикрасити треба і цю. Але це вже буде стаціонарна ялинка, яку будемо одягати. Просто треба буде там зробити ще кості, трохи треба доложити. Ну, також це буде зв'язано з казначейством, що немає можливості сьогодні пропустити ці кошти. Але я думаю, що ми зробимо порядок і ялинку ми повинні одягнути. Гарно одягнути і будемо ми святкувати Новий рік. А щоб ці красуні росли більшими та пишнішими, міський голова навесні планує в ґрунт внести мінеральні добрива. Уже знає навіть які, бо радився з лісниками.